категорії хлопці Комітет мінус 60 кілограмів запрошуються Новіков В'ячеслав, Калістий Давид, Малентьєв Юрій, Дегтяренко Дмитро. До нагородження у категорії хлопці Комітет мінус 60 кілограмів запрошуються Новіков В'ячеслав, Калістий Давид, Малентьєв Юрій. До нагородження у категорії хлопці Комітет мінус 60 кілограмів запрошуються Новіков В'ячеслав, Калістий Давид, Малентьєв Юрій. До нагородження запрошується Новіков В'ячеслав. До нагородження у категорії хлопці Комітет мінус 60 кілограмів запрошується Новіков В'ячеслав.